смак, чи не було на пейн. Можу їбати вас, тут ніби я весь пейн. І вони знову грають, але це не кейн. Єбай, вони думають, де що я на мой. Мені похуй, як і у тебе мой. До мене їдуть зараз групи на стур. Усі вони хочуть фенлер. І вони кажуть, що перед.